Всеволод Васейко – працівник патрульної поліції Луцька. У вихідний день чоловік ішов у справах вулицею Сковороди. Помітив, що у канаві лежить непритомне тіло. Не чекаючи прибуття швидкої, узявся надавати першу медичну допомогу. Всеволод не гаяв часу, кинувся цьому громадянину на допомогу і самотужки витягнув його із води. Він привів чоловіка до тями, поклав його у стабільне бокове положення, викликав медиків і патрульних колег на підмогу. Разом вони перенесли чоловіка до карети швидкої. Цього громадянина ушпиталили для надання кваліфікованої медичної допомоги. Сподіваємося, що з ним зараз усе гаразд.